Сьюзен, ви берете Джері за чоловіка? Слухай, а яка різниця між протестантами і лютеранцями? О, протестанти риби не їдять. То пескетаріанці. І це не релігія. Усі вони хворі фанатики. Можете поцілуватись? Моя дорогі. Коханий. Поясніть, що відбувається? Ми з друзями вже 30 років граємо у квача. Що? Щороку цілий травень ми граємо у квача. Квач прямо по абрикосах! Він з'явиться у будь-який момент. Вітаю, друже, ти квач. У вас, хлопці. Джері квачило від Бога, і він надумав зіскочити. Я ще не був квачем. Як там кажуть, хто водить? Цього року Джері програє. Звіримо годинники. І як це зробити? У мене нема годинника. Час – це ілюзія. Хтось любить піший туризм, хтось морські круїзи, а є сім'ї, які полюбляють стриптиз і груповий секс. Ну, а наш груповий секс – це гра у квача. Вау. Я бачу, що ця гра вас реально об'єднала. Чувак, ти тут? 100 років цього не робили. Завдяки цій грі ми досі тримаємось разом. Ти, тато, не встиг сказати тобі, що ти квач. Ловіть його! Оближи. Тобто? Це Морозово. Що? Він знає, що від молока мене пучить, от і дражниться. Don't you know I'm gonna make you mine?